Сьогодні під стінами Вінницької мерії пікетували проти нової транспортної схеми. Незадоволених було 13 чоловік. Це молоді люди, переважно студенти. Вони скаржили, що нова схема руху громадського транспорту неефективна. В руках учасники акції тримали плакати з вимогами скасувати нову схему. Дехто з пікетувальників зізнався, що відсьогодні принципово ігноруватиме громадський транспорт. Акція протесту була запланована на 16:00. Її учасники спізнились на 15 хвилин. Простояли на Майдані Незалежності півгодини та розійшлись, пообіцявши повернутись знову. Кажуть, пікетуватимуть і надалі, принаймні впродовж наступних 3 місяців, допоки триватиме апробація нового руху транспорту у Вінниці.